Майстерню з пошиття взуття переобладнав на виробництво військової амуніції. Житель Запоріжжя Владислав Астраханцев розповідає, 15 років займався ремонтом та створенням власної лінії взуття. Втім, після початку повномасштабного вторгнення до нього почали звертатися військові з проханням відремонтувати або зшити форму. Почали звертатися з перших днів повномасштабного вторження. Вот, что, Влад, давай, давай. Армию начали расширять, очень много было тогда добровольцев, очень много нужно было одежды. Владислав сам колишній військовий. Каже, служити пішов у 2014 році. Втім, через стан здоров'я за рік його комісували. Раз я по состоянию здоровья не могу идти на передовую, значит, я хотя бы могу быть полезным здесь. У меня два брата родных сейчас воюют. Вот. Старший брат получил уже второе ранение, и его уже, ну, как третья группа инвалидности. Вот. И малой на запорожском направлении. Вот. Тоже сейчас уже частично придатный, порванные легкие. Вот. Но, тем не менее, они еще военнослужащие. Вот. И я пытаюсь все и для них делать, и для ихних ребят. Перекваліфікуватися було важко, каже Владислав. Втім, хотів допомагати армії. Першими клієнтами стали його побратими. Начали, получается, отшивать, делать. Тут помогали волонтеры, помогали соседи. И днями, и ночами шили здесь очень много, постоянно не успевали. Вот, обращались к нам целыми казармами. Материалов тоже практически не было. Первые бронежилеты были темно-синего цвета. Это максимальный материал, до которого я мог дотянуться в то время. Но хлопцы забирали все. Раздавали эти бронежилеты по 300-350 гривен тогда. Серед розробок Владислава – ось ця плитоноска. Каже, її створював спільно з військовими, які підказали, як правильно модернізувати виріб. Плитоноска, от це от саме, яку розробили хлопці. От теж з швидкосйомами, зі зйомним корсетом, з підбокової плити. Один з постійних клієнтів Владислава – військовослужбовець Іван. Чоловік зараз воює на Донецькому напрямку. На момент вторгнення. По-перше, екіпірування знайти було так тяжко, що були такі моменти, що ми носили навіть російську екіпіровку. Тому що в магазинах, в інтернеті знайти, якщо щось і знаходилось, то такі лупили ціни, ну, просто нереальні. Все, що виробляє Влад, у мене всі його підсумки. Проходять тестування в справжніх умовах, яких я лазю. Воно є таке, що лазиш в основному в болоті. В болоті, в грязюки і в тому подобних місцях. І воно провірене часом. Нині в команді Владислава працює шестеро людей. Чоловік розповідає, майже всіх шити навчав самостійно. Зокрема, і Вікторію, яка працює тут півтора роки. Дівчина зізнається, до цього взагалі не вміла це робити, а зараз знайшла працю до душі. По-перше, коли прийшла, було дуже складно, я ніколи не шила. І перша це була, напевно, одна плитоноска на два дні. Але зараз майже дві за день і дуже швидко. Набагато легше, ніж перший раз. Нині, каже Владислав, на прохання військових шиють підсумки, чохлини, тактичні шоломи, бронежилети, плитоноски й одяг. Я здесь на своєму місці. Я здесь делаю, я знаю, що я делаю, правильне діло. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.